Їхня діяльність вже у формі таємних організацій відновлюється наприкінці 60-х років. Лави Київської і української громади поповнила молодь. Як зазвичай і буває, вони додали живучості та радикальності закостанілим організаціям. Нелегальним громадам, що діяли не лише в Києві, а й в Чернігові, Харкові, Одесі Єлисаветграді, було складно розширювати свою діяльність. Шанс з'явився у 1873 році, коли у Києві відкрили південно-західний відділ імператорського російського географічного товариства. Його створили, бо імперський уряд прягнув все ж зрозуміти, що за люди проживають на безкрайних просторах Російської імперії. Проте місцеві українські інтелектуали скористалися діяльністю товариства у власних цілях. Завідувачем справ південно-західного відділу став Павло Чубинський, автор нашого національного гімну, до речі, а одним з найактивніших діячів професор Михайло Драгоманов. За три роки діяльності з 1873 по 1876 товариство видало сім томів наукових записок, видавало журнал Київський телеграф. Та загалом вело дуже активну діяльність. Надмірна активність, хай навіть і наукова, викликала підозри в Петербурзі. Спеціальна комісія підготувала цареві документ, який він підписав, коли був на відпочинку у німецькому місті Бадемс. Документ, підписаний у 1876 році, відомий як Емський Указ. Він був більш жорсткою версією Валуївського циркуляру. За його положеннями, заборонялося видавати та ввозити будь-які оригінальні твори українською мовою, друкувати книги, ставити п'єси і навіть писати тексти до нот. На підставі указу громади розігнали, південно на західний відділ ліквідували, київський телеграф закрили, професорів українофілів звільнили. Павлу Чубинському та Михайлу Драгоманому приділили особливу увагу: заборонили проживати в Україні. Михайло Драгоманов дослухався поради і переїхав до Швейцарії. Там він першим серед громадівських діячів перейнявся модними соціалістичними ідеями і почав видавати перший політичний український журнал Громада. Драгоманов додає в український рух політичну складову. Він створює власну ідею громадівського соціалізму, за якою має утворитися загальноєвропейська федерація з Україною у її складі, що об'єднає в собі громади, децентралізовані вільні об'єднання людей для спільної праці на землі, заводі чи фабриці. Приватну власність у громадах слід було ліквідувати. Україна, на думку Драгманова, на правах автономії лишалася частиною федеративної, демократичної Росії. Зараз нам твердження Драгманова може видатися надто нерадикальним, незалежність одразу подавай. Проте на той час це була перша чітка політична позиція українського руху. У Києві тим часом відходили від шоку Емського указу. Київська громада продовжувала діяти, але як суперконспіративна і таємна організація. Потрапити до неї комусь новому було складно, тому її називають ще Старою Громадою. Емський указ не спонукав громадівців перейти до політичної боротьби, тому між лідерами старої громади та Драгомановим починаються суттєві суперечності. 80-ті роки 19 століття стали для українського руху на Дніпрянщині періодом стагнації. Усі 80-ті стара громада продовжувала мляво займатися культурною та просвітницькою діяльністю. Це все більше відвертало молодь, що з презирством ставилася до таких методів боротьби. Студенти українських університетів починають об'єднуватися у студентські громади і висувати ідею соціальної рівності та національної окремішності. Найрадикальнішими серед них було таємне братство Тарасівців. Мається на увазі той Тарас Шевченко. На кінець століття він вже встиг стати іконою українського руху. Братство Тарасівців існувало з 1891 по 1898 рік. Одним з найвідоміших членів братства був Борис Гринченко, відомий вам як письменник та укладач словника української мови, а також Микола Міхновський, про якого ми ще не раз згадаємо пізніше. Члени братства показово носили національний одяг, склали клятву на могилі Тараса Шевченка і у 1893 році виголосили свої погляди: українці окрема нація зі своєю українською мовою, що потребує національного визволення та повної автономії. Усі, хто не погоджувався з цим, проти нас. Ідеї звучали радикально і на той час не знайшли достатньо прихильників, значною мірою через таємний статус братства. Попри це, братство тарасівців та розпочали перехід від культурно-просвітницького етапу національного відродження до політичного, якщо ви ще пам'ятаєте таку схему, і допомогли національному руху оговтатися від переслідувань імперських урядовців. З точки зору імперії, Валуївський циркуляр та Емський указ були правильними та логічними. Основним завданням імперські ідеологи бачили створення єдиної великоросійської народності, куди не вписувалися поляки зі своїм сепаратизмом і потенційно небезпечні українці. Проте вони не врахували того, що український народ, розділений кордонами двох імперій, зможе об'єднатися в інший спосіб. Національний рух на Надніпрянщині передав роль українського пємонту Галичині. П'ємонт – це регіон, з якого розпочалося об'єднання Італії в єдину країну. Протягом 70-х-90-х років саме на Галичині друкуватиметься більшість українських творів. Про завезення цих творів згадували в Емському указі, до речі. Проте Надніпрянщина лишалася основним постачальником діячів та мислителів руху, які знайшли можливість обходити імперські заборони у такий спосіб. Про те, які обставини сприяли тому, що Галичина відібрала у Надніпрянщини прапор передовиків українського національного руху, ми детальніше поговоримо у наступній лекції.